Горкому до запрошення. На засідання Горкому присутня 9 чоловік. Кворум є. Сьогодні позачергове засідання виконкому. На виконкому виноситься питання відділу. Хто за те, що порядок денний затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядка денного. Стишенко, Ганна Володимирівна. Добрий ранок, шановний Вадим Михайлович, шановний виконкому присутній. Відділом публіку та розподілу житлової площі направлено три проєкти рішення. Два проєкти – це по приватизації квартири і один проєкт рішення про затвердження необхідної кількості квартир, які планує придбати Слов'янська міська рада в рамках програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 2015-2017 роки у місті Слов'янськ. Враховуючи протокол робочої групи з питань визначення необхідної кількості квартир, які планує придбати Слов'янська міська рада в рамках програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 2015-2017 роки у місті Слов'янськ, враховуючи рішення виконавчого комітету Слов'янської міської ради від 31.05.2017 року про затвердження порядку забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа у 2017 році за рахунок коштів місцевого бюджету та субвенції обласного бюджету, рішень Слов'янської міської ради від 05.04.2017 року про міський бюджет на 2017 рік вирішує затвердити необхідну кількість квартир, які планує придбати Слов'янська міська рада в рамках програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Це одна однокімнатна квартира з житловою площею не менше 18 квадратних метрів та не більше 27,3 квадратних метрів, дві двокімнатні квартири і одна чотирикімнатна або п'ятикімнатна квартира з житловою площею не менше 63 квадратних метрів та не більше 95-55 квадратних метрів. Всі питання узгоджені, спірних питань немає. Прошу прийняти. Можна є вам цей проєкт совместно з областю пополам ми фінансуємо. Да. Скажіть, будь ласка, коли останній раз у нас така була покупка квартир для дітей-сирот і взагалі виділення? Для дітей-сирот це вперше така програма. У нас ми участвуємо совместно з областю в цій програмі. Ну, з 93-го року, з незалежності, тобто це перша програма, яка стосується покупки житла для дітей-сирот. Были покупки инвалидам Великой Отечественной войны, были покупки военным интернационалистам, я не помню, могу ошибиться, извините, Чановцем. Вот. Но точно инвалидам Великой Отечественной войны 4-5 лет назад были куплены квартиры по скармонической цене. Так, ну, я тронулся. Кто за данный проект предложения, прошу голосовать. За, кто против, пожалуйста. Спасибо.